За даними Українського гідрометеорологічного центру, переважатиме надзвичайний п'ятий клас пожежної небезпеки. Протягом пожежно-небезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси при оголошенні надзвичайної пожежної небезпеки п'ятого класу, розбивати багаття у лісах та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники або недопалки, створювати смітники та спалювати відходи, а також спалювати стерню та післяжнивні залишки на сільськогосподарських полях. В разі виявлення загоряння, якщо його можливо загасити самим, гасіть самі, а якщо воно набирає маху, тоді телефонуйте за номером 101.